В Одесі поліція затримала зловмисника, який напав на місцевого жителя. Він погрожував одеситу ножем та забрав із його автівки телефон, а потім втік. Менш ніж за добу правоохоронці знайшли крадія. Ним виявився неодноразово засуджений 36-річний мешканець Одеси. У правопорушника виявили викрадений телефон та знаряддя злочину. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 7 до 10 років із конфіскацією майна.